на завтра? Нам сказали, що ще на завтра. Ну, хай приходять нам люди потрібні. Знаєте, от коли в п'ятницю отут зібралась наш пікет, пікет я начебто в підтримку Вілкула, я підійшла до цих людей і сказала, які ж ви молодці, як це добре, коли люди вільний, в свій вільний час, за свої кошти, приїжджають сюди, щоб відстояти свою думку, якою б вона не була. Бо це, ну я розумію, що їх привезли. Ніхто з них нічого мені не відповів. Але от з цього і починається розбудова громадського суспільства, коли люди вважають це настільки важливим, що кидають свої діла, свої сім'ї і йдуть разом відстаювати свою думку. Але от зрозуміли вони, що я хотіла їм донести, чи ні, я вважаю, зрозуміли. Вони, ніхто мені не відповів. Вони зрозуміли, але їх заставляють, залякують. Так а скільки ж можна бути рабом? Доброго дня, я з Києва, сьогодні вночі до вас приїхав о 6 ранку. Було всього нас шестеро, але я дуже радий, що вже набагато більше. Мене звати Максим, прізвище Лацима, я працюю в громадській організації, і у нас є така коаліція відкрита, ефективна місцева рада. Тобто ми намагаємося, і часто успішно, щоб всі ради стали відкритими. Я нещодавно був у Львівській міській раді. Вільно заходиш. Вінницька міська рада, вільно заходиш. Хмельницька, вільно заходиш. І сьогодні зранку я спостерігав, як заступника керівника комісії виборчої Ірину Шевель, да? Шевель, не допускали на міську раду. Це ганьба. Ти більше це не міська була. Туалет не пускали на морозі. Це була просто. Мені потрібно поїхати. Я тільки що сказав цьому начальнику муніципальної гвардії. Там стоять депутати від фракції БПП. Я сказав, оте, що вона з самого утра бідна сидить там біля дверей, це не її беруть і лицем в дірмо. Це і фракцію БПП, президента товчуть. От голова муніципальної гвардії бере і президента, просто він зневажає. Типу, ну хто він такий? Я можу робити все, що хоче. Тобто вони зневажають. Ні фракцію, ні депутатів від БПП, ні члена комісії, яка від територіальної. Тобто він цар, президент для нього нічого. Я прошу депутатів від фракції «Самопоміч» завтра на погоджувальній раді сказати Луценку, що тут роблять із членами територіальної виборчої комісії від БПП. Ладно, вони не зневажають там членів від «Самопомочі». Якщо вони так роблять із членами територіальної виборчої комісії від президента, ну тоді в мене просто тут своя країна, свої закони. Все це окремо робить. Ми ж чекаємо Луценка. Бідна жінка сидить з 9 часов до 2 на стульчику під дверима, який зачинили. Вона не може попасти на робоче місце для того, щоб прийняти від мене заяву. Я другий раз приходжу написати заяву, що нема представницького мандату, я не можу попасти, а вона сидить сама. Все закрили, нема чергового. Якщо президент не наведе лад у цьому місту, тоді він не президент.